Вимагали підвищити зарплату майже на третину, отримали підвищення на 10%. Таким було компромісне рішення протестуючих гірників шахти «Октябрьська» та керівництва Криворізького залізорудного комбінату. Акція протесту, я вважаю, приостановлена, благодаря дійсно компромісу між робочими і адміністрацією. Я вважаю, що уже третього разу не повинно пройти в цьому році, по крайній мірі, ну, і хотілося б і далі, щоб не розходило таких подій. І вопрос почнеться рішатися кардинально. Зараз працівники вже на поверхні з письмовими гарантіями підвищення зарплатні з травня та з обіцянками, що вона збільшуватиметься і надалі. Усна договоренность, що до кінця року будуть вопроси рішатися о повищенні все-таки до 30%. Противно в случае, наскільки я знаю, руководство комбіната могло прийняти рішення, і воно озвучило це робочим, що шахта буде консервуватися. Ситуація, яка здавалася б, хоч і тимчасово, але вирішилася, може мати неприємний післясмак для протестувальників. На ім'я нашого профсоюзу направлено письмо адміністрації з требуванням ультимативного, я буду так говорити, характеру, да, ну, текста я не буду озвучувати, ультимативного характеру. Понятно, що і в отношении протестуючих будуть якісь вопроси рішатися в якомусь теж такому силовому ключі. Ну, це моє личне мнение. В цій акції участвовало 6 членів нашого профсоюзу. Понятно, що ми 6 членів нашого профсоюзу будемо і захищати, тому що там були і не члени профсоюзів ніяких, і члени інших профсоюзів, то ну, це питання до них вже. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.